Доброго вечора, в етері «Звіти наживо». «Звіти наживо» – це всеукраїнський проект, покликаний для того, аби змінити застарілі способи звітування як представників влади, так і інших структур на місцях. Для вас працює я, Костянтин Касьян, над сурдоперекладом працює Івана Черняєва. Сьогодні у нашій студії знаходиться Олександр Коваль, директор Житомирського центру з надання безоплатної правової допомоги. Власне, вітаю, Олександр, та Мої вітання. Програмою, та у вас є 5 хвилин, власне, для звіту за попередній рік. За пророблену роботу. Тут, можливо, і за попередній рік, і взагалі про систему безоплатної правової допомоги сказати про те, що це вже дійсно усталений бренд, який відомий нашим громадянам, який відомий за межами нашої країни. Система визнана однією з найкращих у світі міжнародними організаціями, є найбільшою у Європі, і на сьогоднішній день ми маємо значні здобутки в своїй роботі, про які можна було б сьогодні обговорити, і ці здобутки значно впливають на наше суспільство. Ми сьогодні, от у січні 2020 року, можемо сказати, що уже 7 років функціонує така система безоплатної правової допомоги. А ще, повертаючись до того, як до моменту створення, наприклад, перших центрів безоплатної правової допомоги в кожній області, які надавали в січні 2013 році, розпочали свою роботу, то до цього ще була значна робота щодо законодавчих змін, які дали можливість функціонувати такому прекрасному інституту, який є важливою і великою частиною на сьогоднішній день сьогоднішньої системи правосуддя. Наш центр, він називається Житомирський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Це є складовою частиною загальної системи безоплатної правової допомоги. І теж ми в цьому році, буде п'ята річниця у липні місяці, коли такі центри відкрилися вперше і почали працювати для громадян і для їхніх потреб. Якщо зупинитися на минулому році, перш за все, можна говорити про кількість статистики, про кількість звернень, але хотілося б сказати, що ми отримали ще більш новий поштовх для того, щоб розвивати подальші свої сервіси, для того, щоб покращити якість правової допомоги, збільшити обізнаність громадян у сфері правових питань, допомогти захистити різні правові можливості громадян для того, щоб вони ефективно змогли захищати себе у суді або мали доступ до правосуддя. Наш центр функціонує з липня 2015 року, і можна сказати, що на протязі з моменту створення до сьогоднішнього дня ми вже по кількості, якби, наближаємося до 20 тисяч звернень, які ми опрацювали за цей весь період. Це за період створення, так? Від моменту створення, так. А в середньому це близько 6 тисяч звернень у рік, з яких одна частина – це консультації, первинна правова допомога, інша частина – це вторинна правова допомога, відповідно до назви центру, яка полягає у допомогі адвоката чи юриста центру у складанні процесуальних документів чи представництва інтересів у суді. І така цифра – це тільки місцевий центр. А точок доступу, таких як місцеві центри, регіональні центри, бюро правової допомоги, їх в Україні дуже багато. І можна сказати, що цифра вже наближається до 3 мільйонів звернень, які були опрацьовані. Якщо по всій Україні, так? Якщо по всій Україні, так. І на чому хотілося наголосити – на сьогоднішній день система є усталеною, але розвиток все-таки ми потребуємо подальшого розвитку, тому що розуміємо, що на сьогоднішній день люди мають потребу у захисті своїх прав, вони мають потребу у наданні їм юридичної правничої допомоги для того, щоб у сьогоднішньому світі, який швидко змінюється, змінюються відносини між людьми, змінюється законодавство, саме центр безоплатної правової допомоги є одним із тих перших, хто співпрацює з громадянами і такими, хто приймає перший виклик проблемних питань у наших
жителів. Пане Олександре, та в своєму звіті, власне, ви сказали, що є місцеві центри та є регіональні центри. Ви представник місцевого центру. Розкажіть, будь ласка, в чому різниця між цими центрами? Різниця в тому, що від моменту прийняття закону про безоплатну правову допомогу було визначено про те, що перш за все потребує розвитку допомога, яка надається в кримінальних провадженнях. Дуже складна ситуація. Чим це пов'язано, так? Пов'язано із ситуацією, яка була в країні з приводу правових проблем громадян, які є затриманими, підозрюваними, які вчиняють злочини і так далі. І можна більш детально? Та що це за проблеми, власне, конкретики хочеться? Проблеми такі, що досить багато випадків було, коли в певних обставинах людина, яка є затриманою, вона не мала права на захист і була позбавлена цього через те, що працівники міліції ще тоді, вони певними шляхами, маніпулюванням і так далі могли, ми знаємо, навіть і катування були, і випадки смерті у відділках поліції. І тому постала нагальна потреба у тому, щоб людина, яка є затриманою чи підозрюваною злочиною, отримала необхідну правову допомогу, причому дуже швидко. На сьогоднішній день в Україні одна із найшвидших систем надання такої допомоги. 2 години від моменту повідомлення центру прибуває адвокат до клієнта. Тобто клієнт або особа, яка затримана, вона звертається до слідчого чи слідчого судді, і їй призначають адвоката, який прибуває на не більше, ніж 2 години. Це стало позитивним моментом у розвитку того, що правосвідомості громадян і зменшенні кількості негативних випадків, які фіксувалися при слідчих діях, при порушенні прав громадян. Наприклад, такі, ми на сьогоднішній день маємо 1000 випадків оправдовувальних вироків у суді. Тобто, коли в залі суду було особу звільнення від відповідальності, оскільки було не доведено вину її взагалі. І це ще маса випадків, коли було замінено позбавлення волі, наприклад, умовним терміном, чи зменшено санкцію там статті, перекваліфіковано злочини. Це тисячі і тисячі, я ж кажу, більше 2 700 000 звернень. Ось нещодавно було зафіксовано. Зрозуміло. Власне, я хочу нагадати телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Та якщо у вас є питання по роботі, власне, центру безоплатної правової допомоги, або власне по безоплатній правовій допомозі, ви можете зателефонувати до нас в студії за номером телефону 22 89 66 та задати на ваше питання та нашому спікеру. Власне, та якщо базуватись на вашій відповіді, то що таке власне безоплатна та правова допомога? Безоплатна правова допомога – це державна гарантія, яка визначена в Конституції України. І з моменту прийняття Конституції в 1996 році люди фактично були позбавлені можливості отримати гарантовану державою безоплатну правову допомогу. Можливо, це було здійснити за допомогою адвоката, який професійно б надавав цю допомогу. І закон про безоплатну правову допомогу було прийнято у 2011 році. Тобто ми розуміємо, скільки часу пройшло з моменту, коли ми задекларували в Конституції це право громадян, до моменту, коли почало це реалізовуватись. І на сьогоднішній день якраз ми забезпечуємо реалізацію цього закону шляхом надання відповідних правових послуг. Кожен громадянин на сьогоднішній день має право отримати правові послуги безкоштовно, а у певних випадках безкоштовна правова допомога надається визначеним категоріям громадян щодо Ну, далі, та, поговоримо про ці категорії, власне. Хотів на початку запитати, що та про розвиток системи безоплатної правової допомоги, тому що, власне, і ви у своєму звіті казали, що спочатку було створено лише регіональні центри, тобто, я так розумію, система і далі розвивається, якщо є міські. Місцеві центри, так. Звичайно, дуже позитивний ефект був. Тобто з 2013 року було зафіксовано, що в більшості випадків люди хочуть отримати таку допомогу
отримують її. Є така проста статистика, коли адвокат прибуває в кримінальних провадженнях, прибуває до клієнта, у 98 випадках клієнт приймає цю допомогу безкоштовно. Звичайно, потім відсоток цей зменшується, бо людина може наняти іншого адвоката і, наприклад, замінити його. Це повне її право. Але центри якраз потребували такого розвитку, тому що люди хотіли не тільки в кримінальних провадженнях, але потреба була і в цивільних, і адміністративних справах надання допомоги. І тому було вирішено створити місцеві центри правової допомоги. З 2015 року, з липня, почали функціонувати 100 місцевих центрів на території України, які якраз надавали допомогу в цивільних адміністративних справах громадянам, які зверталися своїми побутовими, сьогоднішніми, кожного дня виникаючими проблемами. Якщо ми говоримо, перебуваю, та, якщо ми говоримо про місто та область, скільки таких центрів? Та? В нашій області знаходиться 4 центри місцевих і один регіональний центр, як я сказав. На початковому етапі регіональні центри були обласні в кожній області. Місцеві центри, в залежності від площі, населення, можливо бути 5 центрів, може бути 3 в певній області місцевих. В нашій області їх 4. Ще такі є центри в Коростені місті, в Новограді-Волинському, в місті Бердичеві. Ну, в великих містах, так? Так, по суті, по області, і от місті Житомирі. І юрисдикція цих центрів якраз поширюється на відповідні райони, тому що слідуючи етапом розвитку системи стало те, що у серпні, ну, з 1 вересня 2016 року почали функціонувати бюро правової допомоги в кожному районному центрі. Це ще одна ланка нашої системи, на сьогоднішній день вона успішно функціонує, де кожен районний центр має бюро правової допомоги. Це розширення та по полю допомоги, можна. Звичайно, тому що ми розуміємо, що люди потребують, ну, їм складно поїхати в інше місце, є віддалені населені пункти. Ми хотіли бути ближчими до людей для того, щоб вони могли звернутися до центру, отримати кваліфіковану якісну допомогу. Цей етап, до речі, я як на сьогоднішній день є керівником місцевого центру, я пройшов і етап, коли я відповідно до конкурсу пройшов і був призначений на посаду заступника керівника такого бюро правової допомоги в місті Коростишеві, наприклад. І в подальшому, працюючи там, і на сьогоднішній день є керівником центру правової допомоги в місті Житомир. Та у своєму звіті ви окремо розділили вторинну та первинну правову допомогу. В чому різниця, власне, що таке первинна і що таке вторинна? Закон про безоплатну правову допомогу, він визначає такі дійсно два види. Однею статтею, це стаття 7 цього закону, вона визначає безоплатну первинну правову допомогу, це яка полягає у наданні консультацій, правової інформації, складанні непроцесуальних документів, тобто будь-яких заяв, скарг, клопотань до органів державної влади, місцевого самоврядування в інтересах наших клієнтів. Ця допомога надається безоплатно кожному, хто звернеться до центру. Неважливо, від чи це громадянин України, чи це громадянин іншої країни, чи це особа без громадянства. Будь-хто звертається і отримує цю послугу безоплатно. І вторинна правова допомога, вона вже регулюється статтею 13 відповідного закону, і вона вже передбачає надання трьох видів такої вторинної правової допомоги. Захист, складання процесуальних документів та представництво інтересів особи у суді. Захист, якраз забезпечують регіональні центри у кримінальних провадженнях, тому що особи, які потребують захисту, якраз є відповідною їхньою категорією. А складання процесуальних документів і представництво інтересів судді, якраз в цивільних і адміністративних справах, що займаються місцеві центри, є такою правовою послугою, яка надається, але визначеним категоріям громадян. Слідуюча стаття, наприклад, 14, визначає перелік таких осіб, які мають право на безоплатну саме вторинну правову допомогу, тому що вона не дається на виключення від первинної для всіх. Ще один момент, що первинна правова допомога, вона надається будь-якій, може надаватися органам державної влади, місцевого самоврядування нема. Але центри безоплатної вторинної правової допомоги, як структурні підрозділи взагалі цієї системи, і наш це основний закон теж надає первинну допомогу. Що це за категорії та громадян, які можуть отримати вторинну правову допомогу? Це дуже широке коло осіб, але в основному це соціально незахищені категорії, або які мають певний статус. Тобто фактично ті люди, які не можуть та найняти приватного адвоката, звичайно, можуть користуватися як первинною, так і вторинною правовою допомогою. Наймасовіша категорія, яка є звернення, ми фіксуємо, це особи, які не мають відповідного доходу
офіційного для того, щоб оплатити послуги адвоката. На сьогоднішній день законом встановлено, що цей розмір не може перевищувати дохід особи 2 прожиткових мінімуми. Угу. І цих 2 прожиткових мінімуми складає суму 4204 гривні. Це для осіб, які працездатні. От, це така категорія. Для осіб, які не працездатні, це сума трішки менша, бо прожитковий мінімум нижчий, це 3276 гривень. От, це наймасовіша категорія осіб. Також існують категорії такі, як діти, діти позбавлені батьківського опікування, там діти-сироти, це учасники тобто, бойових дій. Тобто фактично неповнолітні можуть звернутися до центру чи ні? Є певний момент, ми якраз працюємо і визначили для себе, як у цьому році одним із моментів внесення змін до законодавства, щоб дитина могла звернутися безпосередньо до центру, тому що на сьогоднішній день закон містить такий припис про те, що може подати звернення повнолітня особа. Але дитина, вона набуває повноліття 18 років, згідно Сімейного кодексу, але є виключення, наприклад, там, вступу шлюб, якщо особа така неповнолітня вже працює, то вона фактично набуває прав повнолітньої особи, то да, дійсно є такі звернення у нас. Але ми працюємо над тим, щоб безпосередньо діти могли звернутися. Досить часто є випадки, коли діти потребують правової допомоги, батьки власне, не хочуть. Власне, хотів запитати, чи зверталися, чи були вже, був такий досвід, коли діти звертались, власне, чи ні? Без батьків, так? Діти зверталися, але ми можемо надати лише первинну правову допомогу у вигляді консультації чи правової інформації. Це згідно закону, так, я розумію. На сьогоднішній день, тому що є такий момент. І ми якраз хочемо змінити. Якраз, якщо повернутися до категорії осіб, які є, да, я продовжу, що це внутрішньопереміщені особи, це біженці, це досить широко особи, постраждалі від домашнього насильства. Нова категорія, яка ось буквально наприкінці минулого року внесена в законодавство, це викривачі корупції, до речі, відповідно до закону про запобігання корупції. Угу. На сьогоднішній день ми маємо нову категорію таких осіб. Це ті, хто подали заяву про вчинення кримінального корупційного правопорушення чи злочину, і їм надається безоплатна правова допомога. Достатньо лише надати документ, який як отримує, як викривач корупції, отримує від там слідчих органів, угу, отримує відповідний документ, що він є складовою, не складовою, а є учасником певного процесу кримінального чи адміністративного у сфері антикорупційного законодавства. І така особа отримує безоплатну правову допомогу. Закон постійно змінюється. Ми бачимо потреби громадян і намагаємося внести відповідні зміни. Пане Олександре, та понад 6 тисяч звернень та за рік, за минулий рік. Так. Власне, чи вистачає фахівців в центрі та і ну фактично скільки людей та обслуговує один фахівець? Якщо ми говоримо та ну за рік? Ну, це така, можна виміряти в середньому, а так, можна сказати, як це буває насправді кожного дня. Ну, чи вистачає кадрове питання, чи вистачає кадрів, так, власне? Чи... Визначає, тому що кадри, розумієте, вони формуються. Звичайно, центри б хотіли, зараз нагальне питання – це фінансування системи безоплатної правової допомоги для подальшого її розвитку і гідна оплата праці людей, які працюють у цій системі, тому що ми б не хотіли втрачати цей потенціал. В основному в нас молоді фахівці, які працюють, які консультують, надають консультації, які працюють зі зверненнями, які пишуть непроцесуальні документи і навіть процесуальні документи, бо така функція в центру є, коли в малозначних якихось справах, фактових справах, коли потрібен факт встановити, там, народження чи смерті, наприклад, на тимчасово окупованій території, дуже поширене питання існує, то в таких справах ми можемо призначити фахівця-юриста центру. В більшості випадків, і це складає 2/3 від всіх звернень, майже це робота адвокатів, які в інтерес наших клієнтів, які до нас звертаються, працюють, складають їм заяви до суду і представляють ці інтереси. Ну, тобто фактично працюють з людиною вже безпосередньо в суді, так? Звичайно, працюють. Коли призначено вже адвоката клієнту, центр не має права вмішуватись ні в правову позицію, ні в спілкування адвоката з клієнтом. Це відносини між адвокатом і клієнтом, які можуть, якщо, звичайно, може бути незадоволення певною правовими послугами, то вирішується відповідною комісією створеною, яка розглядає, як якість надання правової допомоги в кожному конкретному випадку. Якщо говорити, та ось брати статистику та в розрізі за час створення центру, чи підвищується ось рівень звернень громадян, та якщо ми беремо роки конкретно?
звичайно, підвищується. Коли фіксували, ми кожного року фіксуємо, кожне звернення фіксуємо, і ми бачимо цю динаміку. Динаміка в тому, що, якщо сказати на протязі останніх, наприклад, 3 років, то вона в середньому є сталою в бік збільшення кількості вторинної правової допомоги. І ми пов'язуємо це з тим, що багато вже людей знають про цю систему, знають, які потрібні документи для підтвердження. Тобто раніше зверталися частіше за первинною, так? Чи? Консультація, так. Більше зверталися за первинною правовою допомогою, і звернень на вторинну правову допомогу було не так багато. Тепер ми фіксуємо от, із 6 тисяч звернень, 4,5, можна сказати, це консультації, і 1,5 тисячі – це там, можливо, більше. Угу. Це вторинна правова допомога, і так майже в кожному центрі. Фактично, та наступне питання і буде пов'язане з роботою, яку робите, та з допомогою. Чим найчастіше та займаються ваші фахівці, яку роботу роблять? Та частину ви вже назвали. Це і розробка звернень, там і заяв до суду. Та що ще? Основні та сфери? Основні сфери, звичайно, це також надання сервісу. Крім консультацій, люди можуть отримати сервіс доступу до різних електронних сервісів. Можуть за допомогою електронного цифрового підпису там отримати якісь документи чи подати якісь документи, переглянути інформацію в реєстрі речових прав, наприклад, на нерухоме майно. Це теж є такою функцією центру. Це все відноситься до консультації, я так розумію. Це теж і консультації, і це певний сервіс, який надає. Також основним ще великим напрямком є правопросвітницька робота, тому що це покладено було як на Міністерство юстиції, так на Центр безоплатної правової допомоги. Можете пояснити більш детальніше? Та, це те, що, розумієте, громадяни, у нас дуже був великий рівень з початку 90-х років правового нігілізму, це, тобто, коли людина не розуміє, не обізнана в певних цих питаннях. І тому саме в даному випадку правопросвітницька робота передбачає те, що ми розповідаємо про застосування норм права, розповідаємо, як діяти в певних випадках, як регулюються відносини. І ми це робимо по певним напрямкам. Наприклад, ми працюємо з школами, ми працюємо з студентами, ми працюємо в сільській місцевості з органами місцевого самоврядування, об'єднаними територіальними громадами, для того, щоб провести різні правопросвітницькі заходи, починаючи від вуличного інформування, як дуже так просто, хоча це теж певна робота для того, щоб людина зрозуміла, де можна отримати допомогу. І закінчуючи великими заходами, де беруть сотні і людей, наприклад, це міжнародні конференції, де обговорюються різні питання правозастосування норм права в Україні, що стосується, наприклад, учасників бойових дій. От нещодавно я брав участь у відповідному семінарі і конференції щодо внутрішніх переміщених осіб, тобто всіх питань, які існують. Домашнє насильство на сьогоднішній день складна тема, яку хотілося б обговорити із з усім суспільством. Це законодавство щодо домашнього насильства нещодавно змінилося, так? Це в 2018 році ми, знову ж таки, в січні отримали категорію такого громадян, як особи постраждалі від домашнього насильства, тому що були введені певні норми, які збільшили покарання. Було введено кримінальну відповідальність за такі дії, введено адміністративну відповідальність, певні санкції. І тому право роз'яснення є основним також напрямком роботи, бо без цього, без виправлення ситуації правової свідомості громадян, коли вони будуть розуміти, де, як і яким шляхом можна захистити своє право і чи визнати свої там визнати право своє, яке порушується іншими особами. З яких та питань ось люди частіше звертаються? В яких сферах це питання? Яких сфер стосується? В основному, і це так загальна картина є по Україні, це сімейні питання, які стосуються розірвань шлюбу. Да, у нас складна ситуація в Україні є із цим питанням. Аліменти, встановлення фактів родинних відносин. Це так само, це, якщо говорити по місцевому центру, це так само спадкові справи, це справи щодо адміністративні, коли люди оскаржують будь-які дії, рішення органів державної влади, місцевого самоврядування. Земельні питання дуже, дуже важливі. І на сьогоднішній день ми передує земельна реформа, скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І в даному напрямку ми якраз і взяли на себе зобов'язання про
зробити широку інформаційну кампанію щодо роз'яснення прав громадян, тому що досить багато людей, які мають у власності земельні ділянки, вони не знають, як реалізувати це право. Чи тобто фактично реформити. Ви пояснюєте, та ну зараз це лише законопроєкт, та фактично ви пояснюєте суть законопроєкту, чи так, ми роз'яснюємо суть законопроєкту, ми роз'яснюємо будь-які відносини і допомагаємо у вирішенні проблемних питань, які існують, тому що певної людини є оформлена ця земельна ділянка, а хтось не дооформив, хтось отримав там рішення, а подальшому не здійснив дій щодо реєстрації свого майна. І тому виникають ці питання у людей, їх, по-перше, потрібно консультувати, і в процесі консультації, наприклад, з'ясовується, що це питання буде вирішено, може бути вирішено лише в судовому порядку. Mm-hmm. Тоді пропонується подати відповідне підтвердження, і людина отримує вторинну праву допомогу. Тоді ж та щодо інформування власне населення, яким чином здійснюється інформування населення, де можна знайти інформацію, що ось ви надаєте такий ряд безоплатних власне послуг, і ви можете проводити безоплатні консультації з приводу, ось, наприклад, тих самих земельних реформ, або зараз є на часі та питання зміни трудового законодавства, в дискусії та гарячі власне в суспільстві. Так, звичайно, існують і в цьому питанні. Ми проводимо, наприклад, досить часто є такі в нас напрямок роботи, як мобільні дистанційні пункти консультування, і в межах роботи таких мобільних дистанційних пунктів ми спілкуємося з відповідними громадами, жителями громади, і пояснюємо їм відповідні законодавчі зміни. Дистанційні пункти – це пункти, які постійно працюють на протязі року, і цю інформацію ми поширимо в мережі, там Facebook є. Ця інформація поширюється в засобах масової інформації. Ця інформація поширюється, зокрема, в самих громадах, куди ми прибуваємо. Напередодні це все організовується для того, щоб мало широке охоплення наша робота. І саме дистанційні пункти, вони, от, наприклад, в Житомирський місцевий центр вже на протязі довгих, вже більше 3 років, відвідує Житомирський військовий госпіталь. Це кожного місяця, в певний день цього місяця визначено день, коли ми працюємо в Житомирському військовому госпіталі. Так, чому, власне, Житомирський військовий госпіталь? Чому саме, ну, та військовий госпіталь? Ми визначаємо тих людей, які є соціально незахищеними, не можуть, наприклад, прибути до нас. От, там багато бійців, які потребують. У них дуже великий масив питань юридичних, пов'язаних не тільки з військовою службою, а й своїм цивільним життям чи минулими життям ще до військової. Да? Великі питання там кредитних зобов'язань, коли банківські установи штрафні пеню стягують із військовослужбовців, які пішли мобілізовані були. Є маса прикладів і випадків. Тому такі пункти дистанційні, да, наприклад, центр зайнятості, ми постійно теж намагаємося проводити, тому що людина, яка пройшла в центр зайнятості, вона консультується щодо працевлаштування, вона б хотіла ще проконсультуватися з певного юридичного питання, наприклад, минулої роботи, її звільнили незаконно. Тобто чи фактично там ще представники вашого центру є в центрах зайнятості? Да, але це в певні періоди, коли працюють там дистанційні пункти. А вони фактично, працюють, якщо немає, інформацію про та ваших фахівців можна знайти там десь на станції. Там, де ми і працюємо, ця інформація завжди є. Ми, наприклад, мобільні пункти, теж зупинюся на такому питанні, дуже велике, коли цей пункт вже не постійно працює певний день, а ми організуємо виїзд, конкретно, де працюємо із громадою. Це об'єднані територіальні громади. Це, власне, та було питання, щодо, ви трохи вже зачепили, та щодо роботи в громадах. Та як чи часто їздити, які, власне, громади, та як вибираєте маршрут, по якому там мобільні пункти, власне, і рухаються? Оскільки, да, ми трішки не зупинились на питанні, чи багато людей працює. От, ну, дійсно, є люди, які працюють в самому центрі, є люди, які можуть виїхати. Да? Ті самі бюро правової допомоги, які працюють у районних центрах, вони можуть виїхати до відповідної громади. І ми намагаємося забезпечити це на такій сталій основі. Тобто ми для себе визначаємо на місяць, от є населені пункти, в яких ми там більше 2 місяців чи 3 місяців не були, ми знову туди їдемо. В середньому ми намагаємося, щоб відвідувалися, кожна громада відвідувалася. Ну, можна назвати сільська рада, да? Це теж певна громада, зараз об'єднуються в об'єднані територіальні громади, то ми намагаємося в ці старостати новостворені, які існують, є структурними там підрозділами громади, ми намагаємося як мінімум раз у рік до кожного старостату відвідати і
провести там консультування, залишити якусь інформацію, поспілкуватися з працівниками, провести для них якісь методичні рекомендації, залишити, наприклад, в певній сфері, як надавати первинну правову допомогу, як надавати, як звертатися до нашого центру, які документи потрібні. І от якраз в такому напрямку діють ці центри, ми поширюємо цю інформацію. Плюс масові заходи, де проводяться, ми завжди беремо участь. Я ж повторюсь, ми є уже частинкою системи правової в нашій країні. І тому всі ми об'єднуємо зусилля між різними організаціями. Тому що це як і центр зайнятості, який я назвав, там військові госпіталі, наші міжнародні партнери, наші партнери, громадські організації, які тут. Ми всі діємо разом для того, щоб... ми діємо все для того, щоб надати на якнайшвидше і найякісніше допомогу людині, яка виявилась в складних життєвих обставинах. Це, наприклад, уряд визначив, є там програма діяльності уряду, є визначено конкретно, наприклад, для нашої системи визначено завдання. Про основні те, що завдання, та я основне завдання те, в чому, що люди, які опинились в складній життєвій ситуації, отримують правову допомогу і захист у цій ситуації. Тому для цього і ми і працюємо, і хочемо надалі розвиватися. В цьому і цей напрямок ми розвиваємо в різних сферах. Це починаючи від різних наших ініціатив щодо створення інституту сімейних радників, громадських радників. Тобто... Я, власне, хотів запитати, та чи є, власне, в ваших центрах та вузькоспеціалізовані фахівці, які працюють в конкретній сфері? Можна сказати так, основна складова – це адвокатура, з якою підписуються контракти з кожним адвокатом, який працює в центрі. І, звичайно, є адвокати, які вузько спеціалізуються на певних конкретних питаннях. Ну, так, в правах. Так, в цьому напрямку ведуть допомогу адвокати. Ми плануємо створювати відповідні спеціалізовані центри, і на сьогоднішній день є ініціатива, яка реалізується в 5 місцевих центрах в Україні, створено інститут таких сімейних радників. Це люди-волонтери, які працюють разом з системою безоплатної правової допомоги і надають допомогу у сфері сімейних питань. Жінкам, чоловікам. І основні завдання цих радників? Основне завдання – це для те, щоб людина ще мала більш широкий спектр допомоги. Тому що можна прийти до центру проконсультуватися, можна в певній своїй, розумієте, сімейні питання, вони перш за все конфіденційні. Тому ми залучаємо більш, наприклад, психологи, ми юристи, ми можемо підходити дуже цинічно до різних питань. Ми можемо залучити волонтерів, представників громадських організацій, людей доброї волі, які б хотіли допомогти щось змінити в нашій країні. І ми їх залучаємо для того, щоб вони були, наприклад, постійно на зв'язку там з цією людиною. Тоді питання допомогти щодо співпраці з іншими організаціями. Ось ви кажете, залучаєте волонтерів та психологів. Як щодо співпраці? Яка вона? Ми постійно підписуємо різні меморандуми про співпрацю. Саме останній меморандум ось підписаний координаційним центром. Це головна структура і сама перша, яка, до речі, була створена в Україні. Координаційний центр знання правової допомоги позавчора, мабуть, я не хочу помилитись сильно, але ось нещодавно було підписано меморандум про співпрацю з Національною асоціацією медіаторів України. Медіація – це теж певний напрямок допомоги у вирішенні питань, які вирішуються поза судовим порядком. Є людина, це буде, по суті, професія, є професією для багатьох людей уже на сьогоднішній день, коли дві сторони приходять до цього медіатора, а він вирішує їхні питання шляхом спілкування, пропозицій, обговорення цієї проблеми без залучення судових і інших державних органів. Між собою, по суті, укладають люди угоду, і вони її мають виконувати, підтримувати, а медіатор фіксує виконання цієї угоди, і певним чином конфліктні ситуації таким чином можна вирішити без застосування судових органів. Тоді коли залучаються, та ось, власне, колеги, з якими співпрацюєте, як вирішити, що потрібно залучити того або іншого спеціаліста? Ми ж дуже фіксуємо, які питання найбільш турбують громадян. І в цьому напрямку ми комунікуємо з іншими інституціями, які ведуть цю роботу. Тому визначається це спільно, я вже
говорив про мережу, наприклад, правих клубів «Провокатор». Є Ще не говорили. От це такий майданчик, де збираються різні експерти з різних сфер юриспруденції, не тільки юриспруденції, це може бути там психологія, різні експерти, які обговорюють певні проблемні питання, і шляхом обговорення, контактів спільних, ми домовляємося про те, що будемо співпрацювати. Наприклад, є, ну, існують організації, які там допомагають наркозалежним. Чи є організація, в нас, наприклад, є будинок для безхатьків, яким опікуються певні організації. Да? Владислав Помарчук, він відомий, ну, у нас, да, він відомий у нас тим, що він допомагає таким людям. І ми намагаємося спілкуватися для того і укладати такі відповідні угоди про співпрацю, для того, щоб посилити спроможність громадян у тому доступі до правосуддя. Фактично, так, ви згадали Владислава Помарчука та його центр бездомних. Та, власне, люди звідти, так, безхатьки, чи можуть звернутися, да, до вашого центру, з, наприклад, з питання відновлення документів? Звичайно, можуть звернутися, і ми якраз в цьому, да, існують певні проблеми, коли людині потрібно подати певні, посвідчити свою особу. Ми, звичайно, в цьому напрямку співпрацюємо, досить часто посвідчення, якби, цієї особи може бути і тим, якщо це встановлено, хто це, хто, ким він є, звичайно, надається. Така допомога людям. Більше всього ми консультуємо, можемо скласти непроцесуальні документи. Були такі випадки от наші, і мої конкретно практиці, коли складалися непроцесуальні документи, і навіть процесуальні передавалися такій особі, щоб вона вирішила питання. По суті, як так, от ви кажете, процесуальні, непроцесуальні. Можете пояснити, та, тому що це така вже більш фахова мова? Процесуальні документи – це документи, які складаються відповідно до певних процесуальних кодексів. Це клопотання до суду, це заява позовна до суду. Це те, що вже подається офіційно до судових органів. Непроцесуальні документи, ми визначаємо, що це заяви, скарги, клопотання, будь-які документи, які необхідні людині, наприклад, для, перш за все, вирішення питання. На сьогоднішній день судова система працює так, що ти при подачі позовної заяви, наприклад, є така вимога в цивільному процесуальному кодексі про те, що маєш зазначити, чи проводились заходи до судового регулювання спору. І от якраз складання будь-якої заяви чи клопотання до певного органу з приводу того, що от я вважаю, що мої права порушуються, я прошу скласти для мене документ, непроцесуальну заяву, скаргу. Я подам його, почекаю відповіді офіційної. Я намагався владнати цей спір, я вказував в заяві своїй, що ви порушуєте моє право, або я вимагаю відновлення свого права. А орган державний, наприклад, відмовляє. У цьому і пише, що, ну, відповідно до законодавства і відповідно до таких статей, і ми не вбачаємо підстав для там вирішення вашого питання, тоді людина змушена вже йти до суду і вирішити це питання. Олександр, 6 тисяч звернень, та, власне, за рік. Понад 6 тисяч звернень за рік, та більшість з них, я так розумію, це первинна правова допомога, консультація. Та, якщо ми говоримо про вторинну правову допомогу, чи є та певна статистика, власне, яка показує результативність вашої діяльності, там позитивну, я маю на увазі. Та скільки там, наприклад, ну, я скажу, прямо там виграних або невиграних справ, якщо справа там, власне, і доходить до суду? Так, ну, є, ми не ведемо конкретно статистику по виграним, невиграним справам. Дуже, досить часто... ну, коли позитивний результат, ми окремлюємо, наприклад, певні кейси, які для нас цікаві. Ми для себе, знову ж таки, визначили на 20-й рік, що ми більше будемо працювати в цьому, тому що законодавство визначає, що є модельні справи, наприклад, от уже є стандартні справи, які мають вирішуватися відповідно до усталеної практики. Певні шаблони ви маєте так, на увазі. Так, от це вже введено в наше законодавство сьогоднішнє, і ми так само шукаємо такі усталені справи, де ми можемо працювати швидко, якісно і надавати цю допомогу. Да, ми бачимо те, що фіксує якість правової допомоги і її кількість. Опитування, які проводяться, свідчать про те, що, наприклад, на сьогоднішній день обізнаність про систему – це на близько там, 23% обізнаність. Ми ставимо для себе такий виклик до 2023 року, щоб половина громадян знала про цю систему. Да? Хоч і вже певний час працюємо, от місцевий центр 5 років працює, але бачимо загальноукраїнську
українську статистику таку. Але якістю задоволені майже там 70% громадян. От, тому там 68 чи... Ну, тому ми бачимо, цього, да, ми бачимо біля цього. А з приводу позитивних практик, я ж кажу, є позитивні кейси, які, наприклад, справи важливі. Я хотів, власне, запитати, що важливі. Це за кейси, та, ну, які ви окремлюєте, власне. Ми з різних сфер можемо знайти. Це, звичайно, це перш за все клієнт має надати згоду, щоб ми таку кейс такий поширювали як позитивну практику. Тобто це приклад, та, я так розумію, позитивно вирішення питання. Вирішення, та. Ну, наприклад, питання. Якщо кожен глядач може зайти в мережу YouTube, набрати Житомир там права допомоги, і він побачить, ми готували відповідний кейс до міжнародної конференції, яка відбулася в минулому році. Приклад тому, що пан Юрій до нас звернувся, він є особою з інвалідністю, в нього не було, йому не надавали права безкоштовного приїзду в транспорті. І він звертався до нас. В першому випадку адвокат допоміг, коли було визнано в суді неправомірними ці дії перевізника. І знову ж таки пройшов певний час, там рік, і знову він з таким питанням стикнувся. І в слідуючому випадку знову ж таки було вирішено питання в суді щодо неправомірних дій перевізника. Тобто фактично є випадки, коли люди та повторно звертаються до ваших центрів? Досить часто вже ті люди, які знають про безоплатну правову допомогу, вони звертаються до нас і досить часто. Навіть ну, ми маємо в законодавстві, наприклад, обмеження щодо кількості звернень за вторинною правовою допомогою. Вона складає 6 на рік або 6 доручень, виданих адвокатам у цьому році. Тобто, якщо 6 разів вже надавалась правова допомога, то вже 7-й раз громадянину така допомога не буде надаватися. Наступне, власне, питання, та й пов'язане з останніми, з останньою вашою відповіддю, та з останньою фразою, чи, власне, може та центр, і коли центр відмовляє, власне, людині, яка звертається до центру? Ну, коли 6 разів звертався, зрозуміло, то, а є інші випадки, так? Є інші випадки, вони це чітко визначені так в законодавстві. Такими випадками може бути, що, наприклад, перш за все, там, правомірність вимоги особи про те, що її право порушено. Це все вивчається, це питання. Друге питання, якщо, наприклад, особа вже на національному рівні всіх судових установах справа прийшла, ми допомагаємо лише на території України. Звернення до Європейського суду з прав людини – це не наша компетенція, ми цієї допомоги не надаємо. Тобто, якщо людина з цим проханням звернеться, ми відмовимо. Навіть консультації, так? Ні, в консультації не можемо відмовити, тому що це надається безоплатно кожному, хто звернеться. І це первинна правова допомога. А вторинна правова, от так, якраз щодо вторинної є відмови, тому що ми називаємо безоплатну правову допомогу, вона безоплатна для людини, яка звертається, бо вона має певний статус. А для держави вона не безоплатна, тому що оплата йде адвокату. За його роботу оплачується відповідно за ті дії, які він чинив, оплачується відповідна сума, яка затверджена там постановою Кабінету міністрів, порядок її обрахунку цієї суми. І тому в таких випадках, да, ми говоримо про те, що є підстави для відмови в наданні правової допомоги. Якщо особа, наприклад, подала про себе неправомірні відомості і так далі. Тобто є такі випадки, коли ми відмовляємо в наданні правової допомоги. Чи може та людина, власне, за правовою консультацією звернутися через інтернет до вас? Звичайно, може звернутися. У нас є сторіночка мережі Facebook. Прошу всіх, хто бажає, переглянути, підписатися на неї. Тобто, фактично, там можна і зв'язатися з експертом, типу? Можна онлайн зв'язатися, так. Да. Ми проводимо скайп-консультування з віддаленими громадами, наприклад, коли працівник бюро чи центру працює в онлайн-режимі. І ми хочемо це розвивати. На сьогоднішній день через мережу Facebook, через месенджер люди до нас пишуть. Ви ж, ну, всі розуміють, що сьогоднішній день запитання пишуть, ми відповідаємо, консультуємо, навіть консультації пишемо у відповідь на запитання. Чи підраховуються ті звернення, та, які фактично йдуть вам через інтернет, через соціальні мережі? Ні, кожне звернення фіксується як окреме звернення. І якщо ми фіксуємо і ведемо, наприклад, у нас є комплексна інформаційно-аналітична система, в яку вносяться ці звернення. Якщо це надавалась навіть правова консультація, вона все одно фіксується певній людині. Звичайно, там потрібно внести дані,
прізвищем, я по батькові, там, наприклад, рік народження, і певні персональні дані. Тому якщо така інформація існує, там з мережі Facebook ми відповіли і не можемо і не фіксувати, звичайно, бо даних про цю особу немає. Хто вона і як? Там тільки ім'я і прізвище. У нас є та питання від журналіста, пропоную послухати, так? Так. Тимчук Назарій, журналіст. Власне, питання таке. Зараз розроблений новий законопроєкт про трудовий кодекс. Невдовзі, скоріш за все, він буде прийнятий Верховною Радою. Власне, чи будете ви і як допомагати цим людям, на які вплинуть ці норми нові цього закону? Звичайно. Власне, таке питання. Да. Так, як система безоплатної правової допомоги покликана надавати юридичні консультації, то я так розумію, на першому етапі, коли буде прийнято відповідні зміни законодавчі, людей буде цікавити питання правозастосування цих норм. Ваша точка зору, чи збільшиться ось власне кількість звернень громадян з цього питання? Так? Звичайно, збільшиться кількість. Ми і на сьогоднішній день фіксуємо певну частину, це можливо там п'ятий, шостий в списку трудові питання, які виникають у людей, пов'язані з роботою, але з прийняттям нових змін, я так розумію, вони збільшаться, тому що основною зміною, можна так сказати, це укладення трудової угоди, це письмовий документ, який людина підписує, і згідно нього в подальшому буде захищати чи мати певний захист своїх соціальних і трудових прав. І тому, як мінімум, проконсультуватися щодо форми цього договору, істотних умов цього договору, чи передбачено, чи може людина, вона може прийти і проконсультуватися. Проконсультуватися. Звичайно. Прийти, просто проконсультуватися з приводу цього документу, який пропонують підписати. Да. Я думаю, що все-таки це законодавчо буде врегульовано, певна стандартна форма цього договору і так далі, але все одно ж, я так розумію, роботодавці, вони можуть укладати угоди, зможуть укладати угоди, якби лише після узгодження цих правових позицій згідно того договору із робітником. Тобто людина може звертатися з будь-якої сфери, там де необхідна та правова допомога. Звичайно, власне. От ми також нові зміни законодавства, ми знову ж таки земельне законодавство. Людина, яка хотіла, наприклад, чинити якусь цивільну правову угоду зі своєю власністю, вона може прийти і просто проконсультуватися в такому випадку, як вчинити, чи дійсно можна укласти таку угоду і так далі. І ці сфери, вони не обмежені, тобто будь-які питання, немає питань, які не може вирішити центр у випадку тому, що там надати консультації, чи надати якусь правову інформацію, чи вторинну правову допомогу. Залишилося 5 хвилин до завершення ефіру. Хотілося б приділити цей час тому, як людина фактично може до вас звернутися, та як зрозуміти, що їй потрібно йти там до місцевого, бо чи до регіонального центру, як зрозуміти, де що знаходиться? Досить це все просто. Одним таким із шахів я б назвав би це номер гарячої лінії, я її зараз назву, це 0800-213-103. Для наших глядачів можете записати 0800-213-103. От 103 – це як швидка медична допомога, ми – швидка юридична допомога. І цей номер, за цим номером працює у нас два кол-центри в місті Сумах і в місті Чернівцях. І там можна не тільки консультацію отримати, а й дізнатися, де найближча адреса точки доступу. Тобто бюро правової допомоги чи центру правової допомоги. І як туди звернутися, де адреса, телефон, вони можуть дізнатися. У місті Житомирі центр знаходиться по вулиці Гагаріна, 47. Це єдиний центр у місті, куди можуть наші громадяни і жителі міста звернутися, чи гості міста. І до Житомирської юрисдикції Житомирського місцевого центру належать відповідні райони. Це Черняхівський, Радомишльський, Коростишівський, Брусилівський. І, звичайно, Житомирський район теж це наша юрисдикція. От в Черняхові, Радомишлі, Коростишеві, Брусилові є бюро правої допомоги. І так само в тих же центрах, що є там в Коростені, в Новограді-Волинському, в Бердичеві, тобто в усіх населених пунктах, в Ємельчино, в Олевську є бюро правової допомоги, які можуть зарадити у певному питанні, як мінімум отримати людині консультацію і ті дії, які вона може здійснити
для виправлення ситуації, яка сталася. Ні, фактично, як ви раніше говорили, ще можна звернутися або через соціальні мережі, або через сайт. Я соціальні мережі, да, є сайт, тобто є сайт координаційного. До речі, ми змінили трішки сайт, коли, якщо раніше це були сайти окремі в кожній області, угу. На сьогоднішній день це один єдиний сайт, де дуже чітко і легко знайти ту інформацію, яка цікавить. І ще один момент, я хотів би зупинитись для людей, це система правових консультацій Wikileaks. Це наш проєкт, який ми реалізуємо з 2018 року, а до цього працювали в закритому режимі. Давайте коротко суть цього проєкту. Кожна людина на сьогоднішній день, запам'ятайте, Wikileaks.ai. Це як Вікіпедія, тільки питання юридичного характеру. Там є база консультацій, які формують наші фахівці, працівники системи, яких в Україні більше 1500. Що є в тій базі? Та? Ну, є консультації з правових питань, і вони завжди актуальні, і завжди вони перевіряються. Тому що коли ти хочеш якесь питання вирішити, пишеш в мережі пошуку, і тобі ссылки видає там дуже багато. Але є ссылочка Wikileaks.ai, і тоді це питання буде чітко, відповідно до норм сьогодення, буде чітко розписано, яке турбує. Дякую, Олександр, власне, що прийшли та відповіли наше запитання. У нас у студії був Олександр Коваль, директор Житомирського центру з надання безоплатної правової допомоги. Фактично звітувався за 2019 рік та розповів, як можна отримати власне безоплатну правову допомогу, як первинну, так і вторинну. Для вас працював я, Костянтин Касіян. На сордоперекладно працювала і Івана Чернява. Перепрошую. Це було «Звіти наживо». На все добре та хай щастить.